У цьому серйозному солдатові спершу й не впізнати хлопчину, який прославився 7 років тому своїми висловами у мережі. Ось так він реагував на підвищення вартості проїзду. Коротше, у мене он мій тролейбус. Every day, every night. А його фраза про курс долара у мережі і поготів стала легендарною. Це мерзость. Це реально мерзость тепер. На той момент я от поки от рився в файлах в своєму словарному запасі. Саме більш таке коректніше ця вона така попалася. Нині самому смішно згадувати, як тоді оцінював економічну ситуацію в країні. Популярність, каже, на нього звалилася зненацька. Вже на слідуючий день, пацани, це вже був смаколи. То вже всі кицьки дивилися в мою сторону. А це його рідне село на Рівненщині. Пан Олег, його батько, а ще місцевий священник. Розповідає, коли Івану було 3, всиновив його з дитбудинку. Та ріднішого за нього в світі немає. Ні, це моя плоть і кров. Це мій син. Я його виховав, як міг, з 13 років, як нас мати покинула. Хоча й зізнається, з Іваном було нелегко. Такий він був тяжкий підліток. Скільки він мені сало за шкуру залив, одному Господу Богу і звісно. Подорослішав хлопець раптово, під час Революції Гідності, отримавши травму на Майдані. Хоч ми в деякій мірі, може, сміялися, в деякій мірі не вірили, але він займався волонтерською службою, він дуже допомагав ще тоді в ті роки хлопцям. Потім пішов і сам в добровольчий батальйон. І він сказав, тату, це треба, хоч щось, я щось зроблю. І все. Його там була контузія. А 5 років тому підписав контракт зі Збройними силами України. Лише нещодавно повернувся додому, як почалася повномасштабна війна. Подзвонили голова сільської ради, Іван, збирайся, ти вже знаєш, що все сталося. Якраз залив каву, чуваки, а від'їжджаю. Заїжджає машина, Ваня так подивився, як кава запалюється. І тепер мерзость для нього окупанти, з якими він воює на Донецькому напрямку. Ні, їх можна назвати ще по-другому, але ж контент. Тим, що син захищає Україну, батько неабияк пишається. Каже, якби взяли, і сам би рушив на поміч Іванові. Надіть на 200-кілограмову людину форму. Я пойду воювати, я костьми ляжу. Про свою мету Іван говорить словами чіткого паци. По-любому побіда за нами, але типу з Богом. Адже після перемоги у нього в планах познайомити батька з невісткою. Анна Махно, Олександр Ковтунець, ТСН 1+1, Марафон, єдині новини.